Овен. Уникайте сьогодні ризиків, пов'язаних з грошима або бізнесом. Терпіння – єдиний спосіб впоратись з розчаруванням сьогоднішнього і завтрашнього дня. Не дивуйтесь, якщо почавши якийсь проєкт, ви зіткнетеся з перешкодами. Старти і зупинки будуть звичайним явищем. Тілець. Дипломатія – це головне слово сьогоднішнього дня. І в роботі, і в особистих справах ви точно будете знати, що сказати, щоб отримати бажаний результат. Навколишні можуть бачити в вас людину, яку потрібно поставити на чолі проекту, що вимагає консервативного мислення. Близнюки. Можливо, ви вирішите поділитись важливою інформацією з колегами, щоб краще розуміти деякі питання і прояснити для себе певні речі. Однак будьте дуже обережні в тому, з ким саме ділитесь. Навколишні цінують у вас здатність приймати практичні рішення в колективних питаннях. Ідеї та думки сьогодні мають більше значення і більш чітку форму. Рак. Можливі великі зміни, що впливають на вашу кар'єру, статус і репутацію. Рішучість діяти по-іншому допоможе вам не залишитися непоміченими і просунутись вперед набагато далі, ніж ви очікували. Розумовий розвиток на високому рівні є головною темою вашого життя. Зараз саме час розширити інтелектуальні та духовні обрії. Лев. Зараз саме час для того, щоб перебувати в оточенні людей і працювати разом. Вас можуть попросити виконати певні завдання. Це хороший момент, щоб попросити кращу оплату. Ви можете реалізувати деякі позитивні зміни в декількох своїх професійних цілях. Фінансові справи в найближчі кілька тижнів йтимуть вдало. Діва. Сьогодні можливі труднощі і перепони. Проте ви вчитесь тому, як відсівати все другорядне. Розподіліть обов'язки і ви швидко отримаєте допомогу у вирішенні проблем. Якщо у вас немає таких повноважень, попросіть про них заради блага компанії. Подивившись на недавні події, ви відчуєте радість і це почуття дозволить рухатись вперед. Терези. Сьогодні вам варто зайнятися тими проектами, які у вас зараз у роботі. Будьте готові до співпраці по максимуму. Робота з іншими людьми буде йти легко. У глибоких дискусіях ви проявите найкращу розумову форму. Скорпіон. Сьогодні організаторські повноваження у громадських справах, політиці і тому подібної активності вийдуть на передній план. У вашому житті почнеться новий цикл. Амбіції мотивують вас рухатись вперед. Стрілець. Робота сьогодні буде багата подіями. Ви зумієте багато чого добитися. У вашому житті почнеться фаза емоційної прямоти і імпульсивності, яка буде відзначена сильними і бурхливими почуттями. Іноді це добре, а іноді не дуже. Ваше завдання – навчитися відрізняти перше від другого в процесі прийняття рішень. Козиріг. Робота сьогодні буде йти дуже продуктивно. Почуття гумору врятує в незручних ситуаціях. Позитивні емоції, енергійність гарантовані, якщо ви будете більше рухатись і займатися спортом. Перериви на фізичні вправи всередині дня можуть відмінно вас мотивувати. Після цього ви зможете краще зосередитись на роботі. Водолій. Кар'єрні та професійні рішення, а також поради іншим людям можуть трохи почекати. Замість цього ви захочете самоти і можете просто бути в невнастрої ділитися своєю енергією. Якщо прохання про пораду будуть дуже наполегливими, попросіть співрозмовника почекати, поки ви зберетеся з силами. Риби. Взаємодія з іншими людьми сьогодні складається нормально. Важкі завдання вже завершені або скоро будуть закінчені. Ви можете виділити пару годин кожен день на те, щоб розслабитись і відпочити. Стрес часом викликає звикання і прийшов час насолодитися життям без нього. З вашим почуттям гумору ви можете вчити інших веселитися і насолоджуватися життям. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!